Всім привіт! Представляємо вам професійний набір Яксун 6021. Постачається він в ось такій пластиковій коробці. На задній стороні ми бачимо, які біти є в наявності та що входить в комплект. Також є гачок, якщо ви захочете його повісити. Передня панель має прозору стінку. Відкривається і закривається він за допомогою магнітів. У набір входить ручка для бітів, виконана з міцної сталі. Вона добре лежить в руці. Наконечник намагнічений та обертається, що надає зручності при роботі. У наборі 16 різних бітів, а також 10 головок перехідників, виконаних з високоякісної сталі. Самі біти намагнічені. А також в набір входить шпатель, який з легкістю допоможе відокремити модуль від основного корпусу. А завдяки гострим краям можна дістатися до самих дрібних і віддалених деталей мобільного пристрою. Він виготовлений зі сталі, так само як і пінцет, прямий з досить тонкими наконечниками. 6 медіаторів для корпусів. Та намагнічувач. Даний набір підходить для ремонту різноманітних мобільних гаджетів. З ним ви зможете впоратись з будь-якими завданнями.